Наскільки масштабною є загроза теракту на ЗАЕС? І якою має бути реакція світових лідерів на заклики Києва? Що заважелі мають про це? Ми розпитаємо у секретаря РНБО Олексія Данілова. Він долучається просто зараз до нашого ефіру. Олексію Мячеславовичу, вітаю вас. Вітаю. Отже, загроза підриву ЗАЕС. Україна сприймає її дуже серйозно, це доводять і навчання, і плани евакуації. Про яку ситуацію на станції можна говорити на тепер? В якому випадку окупанти таки можуть вдатися до чергового теракту? І як має діяти світ? Знаєте, маючи такого божевільного сусіда поруч, майте на увазі, що ви можете в будь-який момент отримати сюрприз в лапках від нього. От ті події, які нещодавно відбувалися у нас на нашій ГЕС, от доводять до того, що вони, наприклад, жаль, не причин зупинатися не будуть для досягнення тої мети, яку вони собі визначили. А мета доволі проста: це знищення нашої країни, от знищення нашого населення для того, щоб нас не існувало. Це стародавна мрія от всіх росіян, всіх імперців, які там на сьогоднішній день є. Те, що стосується ситуації на Запорізькій станції, ми дуже ретельно готуємося до будь-яких сценаріїв, які можуть відбутися. Відбувається певне навчання. Ми працюємо за тою процедурою, яка у нас є. Якщо є відповідна інформація нашої розвідспільноти, що це питання може відбутися, у нас є протоколи, згідно яких ми маємо діяти. Ми зараз діємо згідно цих протоколів. Те, що стосується реакції світової спільноти, мені важко зараз сказати, якою вона буде, тому що, якщо, не дай Бог, такі події відбудуться, то треба говорити тоді, в якому світі взагалі ми живемо, коли країна-терорист може завдати фактично ядерного удара по країні, яка не має до неї ніякого відношення. І я б вважав, що ця реакція мала би бути миттєва для того, щоб ставити крапку в цьому питанні. Я можу наголосити, чим швидше ми отримаємо перемогу над цією країною терористам, тим швидше світова спільнота видихне і буде зрозуміти, що світ знаходиться в безпечному стані. Тому що існування Росії в тих межах, які в нас на сьогоднішній день є, це загроза не тільки нашої країни, це загроза для всього цивілізованого світу. І ті події, які там почалися в п'ятницю, в суботу, неділю, три дні майже відбувалися, доводить до того, що в Росії це неконтрольована ситуація. Це ситуація, в якій ті величезна кількість приватних угрупувань, військових угрупувань, які є на території цієї країни, в будь-який момент може захопити будь-який ядерний об'єкт, захопити будь-яку ядерну зброю. Тому що це країна сучасних, на жаль, терористів 21-го віку, на які, на превеликий жаль, закриває точі. Просте питання. Вагнер є терористичною інституцією, яка мав би визвати весь світ. Вони мандрують світом літаками по всьому світу. Вони можуть пересуватися за межі Росії на літаках. Ну як це так можна бути, якщо світ точно розуміє, що в цьому літаку є терористи? Ну і багато інших речей, на які я б вважав, що світ мав би реагувати набагато активніше і набагато своєчасніше. Заколот Пригожина навіть сьогодні стало однією темою на саміті ЄС. І ми водночас чуємо про те, що війська вагнерівців зараз у Білорусі. Ви говорили про те, що це вороже ІПСО. А на кого розраховане більшою мірою? На Україну чи на Європу? Ну, яка мета, якщо можна? Давайте ми з вами подивимося, де вони опиняться, яка буде їх кількість, які будуть загрози. Це не прості люди, я ще раз наголошую. Є розуміння, що якщо та кількість вагнерівців, а саме 8,5 тисяч, опиниться безпосередньо в Білорусі, зараз такої кількості там немає. Подивимося, чим вони там будуть займатися. Там зараз за дуже короткий проміжок часу поставили тимчасовий табір. Табір складає з літніх наметів. І будемо дуже уважно спостерігати, для чого все це буде там відбуватися. Чи то для дратування Литви, чи то для дратування Польщі, чи для того, щоб наші війська, які знаходяться на кордоні, знаходилися на прусі. Завтра будемо дуже уважно за цим питанням спостерігати. Більш того, я можу сказати, президент нашої країни
Володимир Олександрович Зеленський дав доручення на найближчому засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого розглянути саме це питання з урахуванням цієї інформації, які мають наша розвідспільнота, які надає главком. От, на найближчому засіданні Ставки таке питання буде розглядатися. Країни ЄС на саміті нині обговорюють, зокрема, і гарантії безпеки Україні. А які сценарії розглядають? Адже ми спостерігаємо зараз певною мірою невизначеність. Саме кращі гарантії для нас – це наявність високоточної, високоякісної зброї в достатній кількості, для того, щоб ми поновили справедливість, для того, щоб ми вийшли в кордони 91-го року. Це якраз про справедливість, яка має бути в демократичних спільнотах. Те, що стосується сьогодні ситуації, яка розглядається в Євросоюзі про надання нам гарантій, ми б дуже хотіли, щоб вони були дієвими. Не такі гарантії, які, на превеликий жаль, нам підсунули в 94-му році, а потім почали потихеньки від них відмовлятися, маючи на увазі, що ми не так трактуємо україномовна версія, утангомовна версія звучить по-іншому. Такі, знаєте, трошечки дитячі іграшки. От, якщо ми будемо отримувати гарантії, вони мають бути дієвими, вони мають бути відповідальними, вони мають відповідати сучасному стану речей. А стан доволі простий. Росія, як країна-терорист, несе загрозу не тільки для нашої країни, вона несе загрозу як для Європи, як для найближчих своїх сусідів. І з урахуванням наявності великої кількості ядерних боєголовок, треба говорити, що вона може нести угрозу для всього світу. Стосовно зброї, яку треба нарощувати, президент напередодні неодноразово повторив тезу про необхідність нарощувати власне виробництво зброї, збільшувати оборонні замовлення. Якщо, звісно, якщо можна, розкажіть, чи просуваються роботи в цьому напрямку і як? Робота просувається, робота йде максимально активно. Я можу сказати, підприємства військово-промислового комплексу, як державної форми власності, так і приватної форми власності, набирають обертів. Але майте на увазі, за рахуванням того, що довгий проміжок часу в нашій країні ця галузь не була в пріоритеті, тому що дуже багато лишилося зброї після розпаду СРСР, на неї звертали увагу, то не так просто зараз все це повертати в короткий проміжок часу. Але я можу сказати, що те, що стосується нашої ракетної програми, те, що стосується програми виробництва боєприпасів, те, що стосується програми виробництва бойових дронів, все це зрушило з мертвої точки. Звичайно, ми забезпечуємо себе певним обсягом продукції, але це не так багато, як би нам хотілося, з урахуванням того, що ворог великий, треба говорити, ворог підступний, має величезну кількість зброї після Радянського Союзу. У них немає проблем з артилерійськими боєприпасами, яка є, на превеликий жаль, вже на території нашої країни, з урахуванням того, що свого часу і склади взривалися, і багато інших подій відбувалося. От. Тому рухаємося і ще раз рухаємося. Я можу сказати, що нема жодної засідання Ставки Верховного Командуючого, а на сьогоднішній день їх вже від часу війни відбулося 88 засідань Ставки Верховного Командуючого. Не було такого, щоб ми не розглядали питання забезпечення саме нашого вітчизняного виробництва боєприпасів і інших видів техніки. Україна ніколи не погодиться на сценарій замороженого конфлікту. Про це сказав президент у промові напередодні. Разом з тим з'являються розмови про те, що деякі країни-партнери цього вимагатимуть, якщо, як кажуть, контрнаступ ЗСУ не відповідатиме очікуванням. Як можна сприймати такі заяви, адже це прояв тиску? Давайте ми будемо говорити слово сполучення «вимагати» і «наша країна», це десь воно не буде корелюватися. Маємо на увазі, що якщо хтось вважав, що нами можна керувати і нами можна понукати, то такого не було і не буде. Тому що ми вільні люди, ми вільна нація, і ми це довели всіми своїми діями, починаючи в активній фазі з 24 лютого 2022 року. На жаль, в 2014 році не було таких активних дій від керівництва країни. Ну, але це вже в минулому, хай розбираються ті, кому треба з цим питанням розбиратися. Тому що якщо країна є в стані важкому, то треба приймати важкі рішення і вставати на захист своєї країни, як би тяжко воно не було.
Ну і ще одне питання маю. НАТО на саміті у Вільнюсі надійшли рішучий сигнал України. Про це заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. З іншого боку, президент Зеленський сказав, якщо не буде конкретики, я туди не поїду. А яким буде оптимальний сценарій для України, або був би, які гарантії безпеки будуть достатніми? Саме оптимальний сценарій для нас – це прийняття нас в члени НАТО. По процедурі, яка відбулася з Фінляндією, яка відбулася в Швеції, без яких термінів, без нічого. Я б вважав, що це було б абсолютно справедливо по відношенню до країни, яка на сьогоднішній день захищає якраз фланги НАТО, не дає цій країні терористи туди просуватися, стоїть насмерть для того, щоб, по-перше, ми чітко маємо з вами бути свідомі того, що ми захищаємо не тільки нашу незалежність, не тільки нашу державу. Ми захищаємо на сьогоднішній день країни НАТО. І це є факт. І тому наше місце в цій спільноті, ми обов'язково там будемо, незалежно від того, які будуть результати в Вільнюсі. Я хочу сказати, що коли от кажуть такі словосполучення, які ви зараз щойно продекларували, ми маємо на увазі, що за цими мають бути дії. Тому що обіцянок наша країна наслухала за період з 91-го року дуже-дуже багато. Нам треба розуміти, що ці обіцянки мають бути втілені в життя, втілені в правові, нормативно-правові документи міжнародного рівня. І тоді ми будемо жити зовсім в іншій країні, набагато спокійніше. Розуміти, що тоді у нас відкриється шлях для нашого розвитку, для нашої трансформації, про яку вчора наголосив президент нашої країни. Олексію Мячеславовичу, я вам дякую за ваш час, за розмову і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що з нами був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Дякую. Хай щастить. Навзаєм.